значні опіки рук та травматичний шок. Саме на цьому місці підліток намагався зробити селфі, утім не втримався на мості та впав на електроопори. Трагедія трапилась 1 червня близько 6 години вечора. 17-річний житель Тлумача, який навчається у Івано-Франківському професійному ліцеї, зірвався із моста через Бистрицю на Двірнянську у Хриплині. Падаючи, зачепив лінію електропередач. Є одна з версій, що він, намагаючись зробити фото, селфі, заліз на міст, втратив рівновагу і саме впав, падаючись, доторкнувся до лінії електропередач, що призвело його до ураження електричним струмом. Потерпілого без свідомості побачив його товариш. Саме він і викликав швидку медичну допомогу. Викликав швидку теж молодий хлопець, який, прогулюючись на велосипеді, побачив, що на мості лежить невідома особа, під'їхав велосипедом ближче і вже побачив, він впізнав цього товариша, оскільки вони разом навчаються і проживають в одному гуртожитку. Підлітка терміново доставили до реанімації. Хлопчик поступив у важкому стані з порушенням свідомості і ознаками травматичного шоку. Зараз стан дитини залишається важким. Проведемо протишокові міроприємства, хірургічне лікування ран. Утім, прогнози невтішні. Лікарі кажуть, травми настільки серйозні, що юнаку загрожує ампутація правої руки. У хлопчика пошкоджені обидві верхні кінцівки. Права кінцівка пошкоджена більше. Є ознаки ураження електричним струмом і ознаки травматичної ампутації кількох пальців. Є уражене також праве стегно, є ураження внутрішніх органів. Тому стан дитини розцінюється далі як важким. Проводиться невідкладне лікування. У поліції нині чекають, поки стан хлопця стабілізується, аби згодом його допитати. Очевидців даної події, як трапилось, саме поки що встановлюємо, на даний момент їх немає. Надія на те, що хлопець прийде до тями і сам розкаже, що саме стало причиною, як він туди потрапив. До слова, постраждалий вже приходив до тями, утім пояснити свій вчинок не міг. За словами лікарів, юнак нічого не пам'ятає. Юлія Торконяк, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «Раї».